Я пропоную, щоб ми зараз встали і разом прочитали першу книгу Буття, перший розділ книги Буття, з першого розділу по другий розділ, третій вірш. Саме на цей текст ми сьогодні будемо проповідувати. Мені б хотілося, щоб ми це слово прочитали торжественно, стоя по-особливому для нас. На початку створив Бог небо та землю. А земля була пуста та порожня, і темрява була над безводною, і Дух Божий ширяв над поверхнею води. І сказав Бог: хай станеться світло. І сталося світло. І побачив Бог світло, що добре воно, і Бог відділив світло від темряви. І Бог назвав світло день, а темряву назвав ніч. І був вечір, і був ранок, день перший. І сказав Бог: нехай станеться твердь посеред води, і нехай відділяє вона між водою і водою. І Бог твердь учинив, і відділив воду, що під твердю вона, і воду, що над твердю вона, і сталося так. І назвав Бог твердь небо, і був вечір, і був ранок, день другий. І сказав Бог: нехай збереться вода з-попід неба до місця одного, і нехай суходіл стане видний, і сталося так. І назвав Бог суходіл земля, а місце зібрання води назвав море. І Бог побачив, що добре воно, і сказав Бог: нехай земля вродить траву, ярину, що насіння вона розсіває, дерево овочеве, що, увага, за родом своїм плід приносить, що в ньому насіння його на землі. І сталося так. І земля траву видала, ярину, що насіння розсіває за родом її, і дерево, що приносить плід, насіння його в нім, увага, за родом його. І Бог побачив, що добре воно. І був вечір, і був ранок, день третій. І сказав Бог: нехай будуть світила на тверді небесні для відділення дня від ночі, і нехай вони стануть знаками, і часами умовленими, і днями, і роками. І нехай вони стануть на тверді небесні світилами, щоб світити над землею. І сталося так. І вчинив Бог обидва світила великі. Світило велике, що воно керувало днем, і світило мале, що воно керувало ніччю, також зорі. І Бог умістив їх на тверді небесній, щоб світили вони над землею, і щоб керувати днем та ніччю, і щоб відділювати світло від темряви, і Бог побачив, що це добре. І був вечір, і був ранок, день четвертий. І сказав Бог: нехай вода вироїть дрібні істоти, душу живу, і птаство, що літає над землею під небесною твердю. І створив Бог риби великі, всяку душу живу, плазуючу її, що вода її вироїла за родом їх, всяку пташину крилату за родом її. І Бог побачив, що добре воно. І поблагословив їх Бог, кажучи: плодіться, розмножуйтеся, наповнюйте в морях, а птаство нехай розмножується на землі. І був вечір, і був ранок, день п'ятий. І сказав Бог: нехай видасть земля душу за родом її, худобу й плазуючи земну звірину за родом її. І сталося так. І вчинив Бог земну звірину за родом її, і худобу за родом її, і все земне плазуюче за родом його, і Бог побачив, що добре воно. І сказав Бог: створімо людину за образом нашим, за подобою нашою. І хай панують над морською рибою, над птаством небесним, і над худобою, над усією землею, і над усім плазуючим, що плазує на землі. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий він її створив, як чоловіка та жінку створив їх. І поблагословив їх Бог, і сказав Бог до них: плодіться, і розмножуйтеся, і наповнюйте землю, оволодійте нею, і пануйте над морськими рибами, над птаством небесним, і над кожним плазуючим на землі, живим на землі. І сказав Бог: оце дав я вам усю ярину, що розсіває насіння, що на всій землі, і кожне дерево, що на ньому плід деревний, що воно розсіває насіння, нехай буде на їжу це
вам. І земні всій звірині, і всьому птаству небесному, і кожному, що плазує по землі, що душа в ньому жива, уся зелень яринна на їжу для них. І сталося так. І Бог побачив усе, що вчинив, і ото вельми добре воно. І був вечір, і був ранок, день шостий. І були скінчені небо, і земля, і все воїнство їхнє. І скінчив Бог дня сьомого працю свою, яку він чинив, і він відпочив у сьомі дні від усієї праці своєї, яку учинив. І поблагословив Бог день сьомий, і його святив, бо в нім відпочив від усієї праці своєї, яку чинячи Бог створив. Амінь. Сідайте, будь ласка. І так, насправді надзвичайна книга. Минулого разу уже ми досліджували перший розділ, перший вірш. І якщо Господь дасть нам можливості, ми сьогодні пройдемо весь перший розділ. Взагалі, коли ми говоримо на книгу «Буття», Юля, будь ласка, включи презентацію. Коли ми говоримо на книгу «Буття», ми бачимо там різні теми, які піднімає нам ця книга. І ми прочитали зараз тільки перший розділ, який відкриває дві самі більші картини. Він відкриває творіння, як взагалі, як природу. І початок взагалі те, що ми читали. І так. Отже, ми бачимо, що книга «Буття» відкриває нам тему. З першого розділу ми побачимо тему початок світу і початок людства. Окремо розбиваємо ми ці теми. І взагалі дуже важлива для нас сьогодні є ця книга, тому що в книзі «Буття» конкретно є свої цілі. Уже Діма говорив на минулому тижні, кому вона була написана. Давайте повторимо. Кому була написана книга «Буття»? Хто її автор і кому вона була адресована? Угу. Моїсей. Так, був автор Моїсей. І кому вона була адресована? Ізраїльському народу, який вийшов із єгипетського полону. Правильно. Тобто ідея заключається в тому, що народ Божий вийшов із єгипетського полону, і Бог для них залишив цю книгу. І тому, коли ми говоримо про цілі цієї книги, ми повинні звернути увагу взагалі на те, чого не варто шукати в книзі «Буття». Нам не варто шукати тут чіткої якоїсь хронології, або наукової підстави галактикам, теорії еволюції, інопланетним жителям і так далі, і тому подібні. Тобто пережиткам нашого сьогодення. В першу чергу цей лист був написаний людям, які виходили із єгипетського полону. То на чому варто зауважити нашу увагу? Ціллю написання книги «Буття» і взагалі всього п'ятикнижжя, але зараз конкретно книги «Буття» було зрозуміти Боже проведення. Тобто не стільки на те, що Бог зробив і як він це зробив, скільки більш на тому, хто творив, наскільки могутній творець. Ось підстави, чого ми можемо знайти. Конкретно про що пишеться в книзі «Буття»? Повторення закону, 8 розділ з 1 по 5 вірш, нам написано так, усі заповіді, відкривайте, якщо хтось, тут міленький шрифт вийшов, да? Повторення закону, 8 розділ з 1 по 5 вірш. Усі заповіді, що я сьогодні наказав тобі, будете пильнувати, виконувати, щоб ви жили і множилися, і вийшли, і посіли той край, що Господь присягнув вашим батькам.
І будеш пам'ятати всю дорогу, що Господь Бог твій вів тебе нею по пустині ось уже 40 літ. Що? Навіщо пам'ятати? Навіщо пустеля? Щоб упокорити тебе, щоб випробувати тебе, і щоб пізнати те, що в серці твоїм, чи будеш ти держати його заповіді, чи ні. І впокоряв він тебе, і морив тебе голодом, і напроти годував тебе манною, якою не знав ти, не знали батьки твої, щоб дати тобі знати, що не хлібом самим живе людина, але всім тим, що виходить із уст Господніх, живе людина. Одежа твоя не витиралася на тобі, нога твоя не спухла ось уже 40 літ, і пізнаєш ти в серці своїм, що як навчає чоловік сина свого, так навчає тебе Господь Бог твій. Все п'ятикнижжя, і взагалі, і конкретно в виході написано, навіщо взагалі пустеля, навіщо 40 років пустелі. Можливо, це стане відлунням в вашому житті. Можливо, для вас сьогодні ви задаєте питання. Я сьогодні собі задаю питання, навіщо ця пустеля? Щоб покорити тебе? Щоб пізнати, що в серці твоїм? Чи будеш держати його заповіді, чи ні? І він тебе морив голодом, і напроти, він давав тобі їсти манну, аби ти знав, від кого ти залежиш, від кого залежить життя твоє. Що ти залежиш не тільки від хліба, який ти їсиш, не цим жива людина, а тим хлібом, який виходить із уст Божих жива людина. Каже, і дивіться на себе. Я вас зберігав всю дорогу, якою ви йшли. Друзі, як це важливо сьогодні для нас? Як це важливо сьогодні для нас? Тому давайте побачимо взагалі теми, які відкриває нам книга Буття. Теми, які відкриває нам книга Буття. Це взагалі сам початок світу, початок людства, інститут шлюбу, гріхопадіння, покарання за гріх, походження мистецтв, ремесел, сутність завіту і людей завіту. Але понад усім цим є велика історія викуплення світу, що починає йти червоною ниткою над темами Писання і над навіть життям людей. Історія викуплення народу, яка йде через всю книгу П'ятикнижжя, яку видно в кожному розділі книги Буття. І ми говорили вже з вами, що тут є чотири основні моменти, про які ми постійно говоримо, які є в книзі Буття, вони постійно в кожній навіть, ми скажемо, навіщо там історії людей. В будь-яких історіях людей Старого Завіту, книги Буття, ви побачите чотири теми основні. Це творіння, гріхопадіння, спасіння і відновлення. Це ці чотири теми, які піднімаються в книзі Буття. Це те, що стало лейтмотивом взагалі всієї книги Буття, повторення закону, п'ятикнижжя Моїсея, що стало ідеєю всього Старого Завіту і всієї Біблії. Бог створив прекрасний світ. Але людина вибрала іншу дорогу, поклонилася дияволу замість Бога, гріхопадіння. Але Бог, в Бога є свій план, і він надає людині спасіння, і він чекає майбутнього відновлення, абсолютного відновлення. Це ж та сама історія твого життя, яка відбувається в твоєму житті. Можливо, може бувати на різних етапах, але це ціль Божа. Але це ціль Божа. Понад цим історія викуплення. Отже, ми говорили про те, що Біблія на чому слід зауважити? На чому слід зауважити, друзі? Що ціль написання
зрозуміти, як веде нас Бог. Ціль розуміння, ціль взагалі того, що ми читаємо книгу «Буття», ми маємо зрозуміти, куди веде нас Бог. Друзі, якщо ми дивимося на наше життя, аналізуємо, думаємо, плануємо, в нас кожного з нас є свої плани. В кожного з нас є якісь свої уявлення, чого нам очікувати від життя. Але ті рішення, які ми приймаємо, ми їх не приймаємо аби як. В кожного рішення, яке приймаємо ми кожен день, в основі стоїть система цінностей. Наприклад, ти встаєш о 6 ранку. І щось провокує тебе прокидатися о 6 годині ранку. А хтось говорить, а я встаю о 10 годині ранку. І в нього є своя система цінностей, чого він встає о 10 годині ранку. Знаєте, знаю одну людину, він говорить, слухай, я взагалі не можу розуміти, як можна вставати о 8 годині ранку. Чи о 7, я встаю о 4. Але коли ми більше говорили, виявилося, що ця людина лягає о 7 годині вечора. Я кажу, слухай, ну ти, кажу, спиш тоді більше, ніж я. А мені думали, що по-іншому. Отже, ціль написання книги «Буття» було показати людям небесні стандарти. Це те, що Біблія відкриває нам систему цінностей, які відмінні від системи цінності тварин, від взагалі їхнього світогляду, їхнього призначення. Велика кількість учених вірять в те, що людство пішло від тваринного світу в результаті макроеволюції, від одного виду до іншого виду. Людина виникла внаслідок розвитку тварин. І є навіть цілі богословські диспути, які, читаючи книгу, перший розділ книги «Буття», говорять, що є місце цьому з погляду на теорію еволюції, якщо її подивитися через призму книги «Буття», тому що перший розділ книги «Буття» написаний взагалі більше не в історичному, а в літературному такому жанрі. Тому ми можемо прийти до висновку, що, наприклад, коли написано «Бог створив землю за 6 днів», це не буквально означає 6 днів, тому що єврейське, старе єврейське слово, яке там вживається, «день перший», може означати як день або як період. І насправді це слово може означати як день, так і період. І якщо ми думаємо, що перший розділ книги «Буття» предназначений для того, щоб нам розказати про те, як виник світ, то насправді потрібно звертати увагу на ті слова, які вживаються там. Але якщо ми бачимо конкретну ціль зовсім в іншому, що в Бога була інша ціль. І ми сьогодні, я хочу, щоб ми все-таки звернули увагу і змогли самі зрозуміти, я вже, коли ми читали цей перший розділ, я вже наголошував на деяких моментах, я думаю, ви звернули увагу, те, про що найчастіше говориться в першому розділі книги «Буття», на чому дійсно хотів автор зробити акцент. Біблія відкриває нам просто систему цінностей і людину, яка відрізняється від інших. Знаєте, все більше обертів набирає теорія великого вибуху про те, що світ виник в результаті вибуху мізерної точки, і
в результаті цього вибуху від центрової сили почалося із цього хаосу вибуху, почалося творіння взагалі всього світу. Деякі християни говорять про те, що так, вибуху, і цю точку, це вибух, енергію цьому вибуху дав Бог, і тому Бог над творінням через вибух. Ну, правда, ніхто не може сказати, чому існують планети, які обертаються в одну сторону, а інші в іншу сторону. Ну, якщо вибух, якщо б це логічно було, то вони б циклічно всі рухалися б. В гармонії. Більші, менші, зрозумілі, незрозумілі, але в якійсь гармонії, якщо це відцентрова сила. І багато про це не буду говорити. Чому? Тому що, мені здається, Моїсей не про це хотів сказати. Слід зауважити в тому, що наша церква притримується такого класичного християнського бачення, що Господь створив людину за 6 24-годинних днів. Тобто це наша позиція. Я так бачу, я так вірю, я не бачу причини іншому. І я не бачу причини в тому, щоб спростувати Бога. Що я бачу? Що коли система цінностей, яку ми бачимо просто в Біблії, не вписується в розуміння сучасних вчених, ми намагаємося підтасувати Біблію, мені здається, це зовсім, ну, як мінімум, трошки некоректно. Тому що вчені не можуть сказати, що є істина, вони в пошуках істини. І правильні вчені, якраз правильна наука, ніколи не займається пошуком істини. Що сталося в такий в останній час просвітництва, в останній час такого вибуху всяких відкриттів? Змінилася одна ідея в науці. Раніше, наприклад, епоха Відродження, ще раніше. Що була наука? Наука – це був спосіб викриття існуючих законів. Тобто, спосіб, при якому знаходять, систематизують і викладають уже існуючі закони. В останній час формулювання ідеї науки змінилося. На сьогоднішній день науку називають це спосіб викриття і проголошення істини. Тобто сьогодні намагаються сказати, що істина за наукою. Але що бути тоді, коли научні дані, як їх називають, научні дані, не співпадають? Що тоді є істина? І на зміну цьому приходить гуманітарізм, який говорить про те, що істина відносна, і для кожного істина своя. Це означає відсутність взагалі будь-яких стандартів. Але що ми бачимо? По-перше, із книги «Буття» ми бачимо, що не було цілі Моїсея взагалі описати методологію створення світу. Його ціль була одна. Яка? Показати велич Творця. Народу, який йшов в пустелю. Сьогодні моя також ціль залишається безмінною показати велич Творця. Тобі і мені. Коли ми проходимо різні пустелі свого життя. Але що нам треба знати? Нам треба знати, що існує певна система цінностей. Це одна важлива характеристика, яка змушує людину робити те, що вона вважає правильною. Цікаво, дуже автор Клайв Льюіс в книзі «Просто християнство» показує нашу відмінність від тваринного світу. І взагалі, чому він сам, як критик християнства, повірив в Бога? По-перше, він описує дуже гарно в цій книзі, він описує,
якраз саме підхід до системи цінностей людини, що вона має свою відміну від інших характеристику. Тому що, ну, наприклад, найбезбожніші племена мають свою, давайте назвемо її, совість, яка вчить, що не можна, наприклад, ображати слабших. І це взагалі, ну ви розумієте, що це не тваринницький світ. В тваринному світі зовсім по-іншому. І навіть той, хто ображає старших, розуміє, що це неправильно. Він може стверджуватися заради цього, він може самореалізовуватися через це, але він в корні розуміє, що він не прав. Ніяке суспільство не приймає знущання над слабшим. Скажіть, будь ласка, звідки це? Звідки ця система цінностей? Наприклад, можемо взяти гуманістів. Тут все зразу, да? Гуманісти. Наприклад, візьмемо гуманістів, які говорять, що, ну, взагалі, гуманізм, да, людина понад усе. Гуманізм говорить, що більшість визначає, що є основою всього. Більшість визначає, що є істина. От в що вірить більшість, те є істиною. Але, давайте згадаємо, наприклад, нацистську Германію, де більшість вважала, що євреїв треба знищити. То чи ми можемо сьогодні сказати, що нацизм в самому корні є істиною, бо так вважали більшість нацистів? Чи це є прийнятна для нас істина, друзі? Чи це є прийнятна істина для більшості світу на сьогоднішній день? Які говорять, це норма. Якщо більшість захоче втрутитися, наприклад, у ваше життя і просто, ну, більшість вирішила, що твоїм дітям не потрібно жити. І ти скажеш, ну, раз більшість вирішило, я преклоняюся перед думкою більшості. Скажіть, будь ласка, чи це буде нормальна система цінностей? Але ж більшість так вважала. Більшість вважала, що євреїв треба вбивати. Сьогодні більшість вважає, що євреїв взагалі потрібно обходити стороною, знищувати соціально чи фізично. Але це стосується тих, коли відношення до євреїв не має ніякого відношення до їхньої родини. Тоді ми не за цю істину. Більшість може сьогодні говорити про те, що для того, щоб заробити, можна жертвувати будь-чим. Іти по головам, тільки не тоді, коли по головам ідуть твоїм. Правда ж? І ми не погоджуємося, щоб ішли по моїй голові. Чому? Якщо істина відносна більшості, значить ми маємо прийняти, якщо більшість вирішила, що треба йти по головам, значить треба йти по головам. Тільки ж тоді по головам чим? Всіх. Тебе теж включно. Тобто гуманізм ніяк не підходить. Була інша течія, яка дуже великі оберти набрала, зороастрійці. Ви всі бачили цю надпис «Інь-янь» – «Боротьба добра і зла». Знаєте, там такий кружечок, в ньому там частина білого із чорною п'ятенишком, частина білого і частина чорного з білим п'ятенишком. Тобто світ існує через постійну боротьбу добра і зла. Навіть бачив деяких християн в соціальних мережах, вони там, десь там такі пунктики, знаєте, ну красиво, боротьба добра і зла, або більше його охристиянізували. Картинку всі бачили, зараз не підготовив, сатана і Христос сидять і армреслінг там, руки пережимають. Це, знаєте, це бред. Самий невероятний бред. Бо Христос намагається боротися із сатаною. Ну, якраз зороастрійці, вони, знаєте, більш праві, вони говорять, що істина, вона знаходиться в постійній боротьбі добра і зла. Але, знаєте, в чому суть? Але вони розуміють, що добро краще.
Але ж хай же ж добро переможе, бо ми ж не хочемо, щоб в нашому житті перемогло зло. Але, друзі, тоді, хто буде визначати, що таке добро і зло, якщо існування наше – це боротьба добра і зла? Хто буде визначати, що таке добро, що таке зло? І це найбільш відомі системи цінностей, які існують в цьому світі, і вони не можуть дати відповідь на це питання. Чому існує добро і зло, і чому людям краще хочеться бути ближчим до добра? Або, як мінімум, до себе вони вимагають добра. Навіть люди, які вбивають велику кількість людей, вони також хочуть, щоб до них ставилися по-доброму. Чому так? Система цінностей. Ще одна система цінностей, яка говорить про те, що більш наукова сьогодні, про те, що в принципі недуховних речей не існує. Матеріалізм. Існує тільки матерія, те, що пов'язано з матерією, і навіть емоції людини – це хіміко-біологічні зв'язки всередині людини. Людина не має душу, а всередині неї є хіміко-біологічні зв'язки. І взагалі весь світ і все світоздання – це випадкова взаємодія білкових речовин. З чого почало все існувати? І з цієї теорії, знову ж таки, вона походить із того, що весь світ – це хаос, і якось через взаємодію білкових організмів, речовин, вона живе. Але, друзі, якщо світ – це хаос, то звідки емоції? І звідки бажання добрих емоцій? Більше того, звідки поняття «правильно» і «неправильно», якщо світ – це хаос? І знаєте, і атеїсти, матеріалісти, і різні там істи вважають, що вбивство – це зло. І навіть, якщо вже говорити, знаєте, за племена там бедуїнів, які їдять людей, то вони своїх людей не їдять. Тому що вони розуміють, що це недобре. Ну, це не смачно, а це не добре. Тобто вони також розділяють на добре і погано. Тобто вбивай і їж ворогів. Але своїх ні. Розумієте, що система цінностей, вона глибоко прописана в нас. І саме тому ми прикладаємо зусилля, щоб зрозуміти книгу буття. Чому? Тому що від нашого світогляду залежить дуже багато. Якщо ми будемо просто одними із тих людей, які якусь ідею притримують, або будуть вірити як більшість, або думати, що світ лежить в боротьбі добра і зла, або в матеріалізмі, це буде визначати, що ми будемо робити взагалі в житті, які пріоритети ми будемо ставити. Саме книга буття є першопричиною всього. І книга буття якраз і описує те, що початком всього є Бог, який нас створив і дав іншу свою основу. І сьогодні ми побачимо, чому так важливо мати Божу основу, а не тваринницьку. Чому важливо, принципово важливо вірити в те, що Бог зробив людину унікальним від іншого творіння образом. Що ми не походження якоїсь тварини, що ми не випадковий зв'язок еволюції, і ми не наслідок хіміко-біологічних зв'язків, що в людини є щось особливе. Ми звернемо на це увагу. І із цього я хотів би ще зауважити. Одна із надзвичайно важливих характеристик Бога, яка відкривається в цьому тексті, що Бог є суверенний. Давайте відкриємо з 3 по 5 вірш. «І сказав Бог, хай станеться світло, і сталося світло. І побачив Бог світло, що добре воно, і відділив він світло від темряви, і назвав світло день, а темряву назвав ніч». Тобто, що ми бачимо в цьому тексті? Що Бог робить те, що він хоче, так, як він хоче, тоді, коли він хоче. Бог творець, і він творить словом. Він дає ціль, він спілкується в трійці, і
Бог робить те, що Він хоче. Він творить Адама, Бог судить, Бог карає, Він суверенний на те, що Він робить те, що Він хоче. І знаєте, якраз книга «Буття» дає нам єдине адекватне пояснення існуванню злу в світі. Єдина книга «Буття» з усіх східних, західних релігій дає нам єдина книга «Буття», дає нам адекватне пояснення, не казочки, а адекватне пояснення, звідки добро і звідки зло. Звідки нещастя в світі. Тому що в інших релігіях боги – це такі ж самі люди, які просто мають надприродні здібності, але в них є свої лукавства. А звідки воно з'явилося, ніхто ніколи не пояснює. Це творіння, яке надвисоко там еволюціоноване. Навіть боги в них такі. І єдина Біблія заходить зовсім з іншої сторони. Ще одне. Тільки Біблія нам відкриває корінь причини зла в світі. Дисгармонії. І єдина Біблія відкриває нам, як з цим боротися. Єдина Біблія відкриває, як нам з цим боротися. І так, друзі, що ж навчає книга «Буття»? А книга «Буття» навчає, що Бог є достатньою первопричиною всього, що існує. Знову відкриємо «Буття 1.1» і перший, і другий вірш. «На початку створив Бог небо і землю. А земля була пуста та порожня, і темрява була над безоднією, і Дух Божий ширяв над поверхнею води». Отже, перша характеристика Бога, яку захотів Мойсей відкрити своєму народу, для того, щоб вони зрозуміли, з ким вони мають справу, а не виливали там золотих божків своїх, Перша причина, що Бог є творець. Бог є творець. На початку Він створив небо і землю. Він є початок всього. Він створив світ. І Він створив світ з нічого. Єврейське слово – це екс ніхіло, да? З нічого. Тобто Бог взяв слово і створив діло. Друзі, що для нас дуже важливо? В цьому тексті для нас надважливим поглянути на перший вірш. Що мається на увазі «Бог створив небо і землю»? Буквально, якщо ми розглянемо зараз книгу «Буття», ми побачимо, що перший вірш описує створення всього, потім з другого вірша по другий розділ, третій вірш описує нам історію створення світу, землі. І потім ще ближче приближуємося. І потім із четвертого розділу по кінець другого розділу описується саме шостий день. І в шостий день описується тільки одна ідея – створення людини. Отже, це якби приближення. Що мається на увазі? На початку Бог створив небо і землю. Знову ж таки, давайте нагадаємо, для кого пише Мойсей. Він пише для науковців сьогоднішнього дня? Ну, да. Але в першу чергу ні. Бог-то знав, що будуть науковці читати цей вірш, але одразу повинні були зрозуміти ізраїльтяни, які вийшли із єгипетського полону. Раби, які 400 років були в полоні, які повинні були зрозуміти, що Яхве веде їх. І він говорив, оце Яхве на початку створив небо і землю. Що мало бути в уявленні євреїв? Що це небо і землю? Небо завжди для народу було це щось неосяжне. Небо і небо небес. Це те, що неосяжне. Це те, що ми не бачимо. Це те, що ми не можемо досягнути. Це те, що ми не можемо пощупати. І землю – це суще, існуюче. Те, що можна пощупати. Якби сьогодні ми це читали, цей текст, я думаю, для нас легше було перевести. На початку Бог створив не матерію і матерію. Невидиме і видиме.
Одним словом, Бог створив на початку все. І Він є початком всього. І тут унікальна картина виписується перед моїм обличчям. Уявіть собі годинник. Там 12:00, як на Новий рік, секундна стрілочка на 12:00, все на 12, всі стрілочки вгору. І от секундна стрілочка робить перший крок. Буквально це слово, яке описується на початку. Тобто, коли говорять, звідки був Бог, що було до того, як був Бог, ми не можемо говорити, що був Бог, коли було на початку, що було раніше, бо ідея раніше чи пізніше з'явилася тоді, коли Бог сказав «на початку». Тобто, слово «на початку» означає початок всього. Секунда, стрілочка, перший раз в всесвіті, в просторі, в тому, що не вкладається в нашому розумінні. Тобто, коли не було часу, час пішов. І хто запустив хронологію часу? Бог, триєдиний Бог. Ми побачимо сьогодні, і звернемо на це увагу, триєдиний Бог запустив секунду стрілку. Тому Бог не мог бути створений. Бо якби Бог був би створений, або хоч одна іпостась Бога була б створена, то не було б ідеї на початку. На початку Він би тоді створив самого себе, і був би це початок. А тому Бог робить початок всьому, бо Він існував постійно до цього і існуватиме повіки. Ось хто є Бог. Тобто, годинник пішов, і годинник зупиниться. А Бог був. І тому Він відкривається народу ізраїльському. Каже, Мойсей, як мені відкритися? Скажи, я є. Я є сущий. Повік існуючий. Тобто той, який не залежить від творіння, бо творіння – це його творіння. Воно вийшло із нього, він не залежить від творіння. Я той, хто є. Це те, що Ісус говорив. Прежде, нежели був Авраам, я є. Я єсмь в синодальному перекладі. Це гарне слово, підкреслюється. Да? Я єсмь. Тобто, споконвіку сущий. На початку. Це Боже творіння. Бог створив все, що ми знаємо і чого не знаємо. Що піддається людському обрахунку і не піддається. Воно вийшло від Бога, і саме Бог став достатньою причиною всьому існуючому. Бог створив. Є різні підходи щодо тлумачення цього тексту. Знову ж, як ми говорили, що Бог створив світ за... І ми віримо в те, що Бог створив світ за 6 днів, 24 годинах. Інші говорять, що 6 періодів. І є підходи, які намагаються примирити ці теорії, намагаються десь зрозуміти теорію еволюції в світлі Біблії. І ви знаєте, на цьому тижні читав багато таких робот. Досить удачно в них це виходить. Досить логічно обґрунтовуються, багато серйозних доводів. І знаєте, тому сказати, що це просто безпідставно чи що, але в чому суть? Друзі, я хочу наголосити на цьому, що це не було головною ідеєю книги буття. І я в це не вірю. Я все-таки вірю консервативно, що Бог створив світ за 6 днів 24 години. В самій практиці підходу немає нічого страшного. Але часто це налаштовує на наступні питання. Якщо Бог створив людину з пороху, а не з походження видів, то гріх війшов до світу через одну людину, а не через групу людей. Бог створив людину розумною, а не вона удосконалилась. І з плином часу людство не розумнішає, а деградує. Коли ж ми прихильники теорії еволюції, все навпаки, до певного часу людство розвивалося і потім почало десь деградувати, а тепер знову синусоїда піднімається вверх, людство розвивається. З біблійної точки зору це не так. Знання умножається, мудрості стає менше. Людина, чому? В чому ідея, друзі? Навіть хвороби, які сьогодні є навколо нас, підтвердження цьому. Ми сьогодні читаємо, що Бог створив світ для того, щоб людина управляла нею.
І тому будь-які катаклізми, смертельні хвороби – це наслідок людської деградації. Це ми зробили. Тобто сьогодні винити Бога в тому, що є снід, рак, смертельні захворювання, катаклізми, цунамі, звинувачувати Бога, знаєте, це те ж саме, що звинувачувати, колись читав такий приклад, думаю, звертав на нього увагу, це те саме, що звинувачувати виробника автомобіля Mercedes, коли ти приїхав і побачив після аварії в хлам розбиту машину. Кажу, ну як це можна таку машину робити? І йому доказують, що ну, машина така не створена. Там машина зроблена була гарно, там було 16 подушок безпеки, там була АБС, ЄСП, там куча всяких таких наворотів, що ви навіть їх не знаєте. Там була машина супер. Ну людина її умудрилась розгатити. Каже, ну і куди же це виробник дивиться? Що, він не міг щось так зробити, щоб машина не розбивалася? Ну що, її резиновою зробити чи що? Тобто, розумієте, коли людина говорить про те, чому в світі відбувається те, що відбувається, буквально вона каже, чому я зробила те, що я зробила? Але хто винуватий? Хто винуватий? По суті, кого люди звинувачують, коли зустрічаються з катаклізмами? Куди ж цей Бог дивиться? Я на цьому тижні вже двічі зіштовхувався з такими людьми. О, у вас така хвороба, да-да-да, у вас така в дитини хвороба. Куди ж Бог дивиться? А в мене там і ті захворіли. Куди ж Бог дивиться? Доуправлялися. І тепер ж крайнього треба знайти. Ми пізніше, розбираючи гріхопадіння, ми знайдемо відповіді на це питання. Що нічого нового в світі немає. Герменевтично немає причини вважати ці слова алегорією. Чому їх вважають алегорією, я не зовсім розумію. Чому? Ну, тому що наука не погоджується з деякими відомостями і намагається втиснути в прочитання цього тексту свою парадигму. Наприклад, день і ніч, земля і небо – це зрозумілі слова. Прибічники наукової теорії говорять, що автор вживає ці слова, бо їх знають люди, це я цитую, і не використовує інші, адже слово матерія, простір, вони не знають. Так я згоден з цим. Проте слова день і ніч, день перший, так само їм знайомий сучасникам, як день і ніч, період перший. І, ну, якщо ми читаємо там нашу Біблію, ми кажемо, ну, що ж не зрозуміло, ось день, ніч, день перший. Звісно, це достатньо складно тлумачити, якщо ми правильно розуміємо, що день і ніч в нашому розумінні обертання землі навколо сонця, то ми тоді звернемо увагу, що не все так просто, бо сонця і місяця ще немає. І в цьому велика потіха для віруючих людей. Більше того, друзі, в цьому надзвичайна надія для віруючих людей. Якщо, з однієї сторони, якщо не вірите в те, що Бог створив за 6 днів, а не за 6 періодів, то що ж тоді робити з зціленнями Ісуса, з ходіннями по воді, з воскресінням Лазаря і взагалі із Його власним воскресінням? Одним словом, чим намагаємося зайнятися велика кількість учених? Навіть теологів, богословів, вони хочуть звернути увагу на творіння замість Творця. Вони хочуть зрозуміти, як земля сама з себе змогла зробити те, що сьогодні є. Але це наступний текст, який ми прочитаємо, це Римлянам 1 розділ, 22-24 вірш. Називаючи себе ким? Мудрими, вони потуманіли. Що означає потуманіли? Хто із водіїв знає, як ти їдеш в великий туман, ти знаєш, що ця дорога тут є. Але ти розумієш, що ти нічого не бачиш. Це небезпечно, ти не бачиш далеко, це перешкоди для твоїх очей. Потуманіли, тобто не бачать, як далі йти. Вони десь мають
мають сьогодні відомість відповідно тих фактів, якими вони володіють. Вони не бачать далі, вони не бачать горизонта. Вони потуманіли. І в чому потуманіли? І славу нетлінного Бога замінили на подобу образа тлінної людини, і птахів, чотириногих, гадів. Тому й Бог виведе гріх у пожадливостях їхніх сердець на нечистість, щоб вони самі знеславляли тіла свої. Бог дозволяє людині думати по-людському. Знаєте, нічого поганого немає в різних формулах. Вони насправді дуже глибокі. Насправді, коли ми досліджуємо науку, вона відкриває нам Бога. Але що первопричиною є? Один приклад, друзі. Скажіть, будь ласка, якщо вийдете, скажімо, от так як я стою, да, оце вийдете, я ззаді стою, і світло сонця, наприклад, вам в спину. І ви йдете, ви бачите перед собою вашу тінь, і ви бачите, що до вас наближається ще одна тінь. Скажіть, будь ласка, наскільки інформативна та тінь, яка наближається до вас? Вона про щось говорить? Ви можете по тіні визначити, хто до вас наближується? Ну, наприклад, ви можете як мінімум визначити це... собачка чи людина? Це автобус чи то просто дерево там стоїть? Тобто, да, ми десь контури ми можемо визначити, правда ж? Не завжди точно. Іноді, якщо людина, яка ззаді вас, це може бути маленька дитина, йде ближче до джерела світла, біля, знаєте, вночі фонар світить, і тінь така метрів сім, і ти розумієш, ось і все. Звертаюся, там маленька дитинка 7-8 років іде, і ти думаєш, слухай, це ж можна ж так перелякатися. Тобто тінь інформативна, що хтось до тебе підходить, але недостатньо. В чому суть? Друзі, всі наші формули, світогляд, це розгляди тіні. Що ж головніше тіні? Об'єкт, який дає цю тінь. Його досліджувати треба. Тому нічого поганого в істинній науці немає, яка не прагне стати істиною, але тільки просто-напросто ілюструє істину. І ось найважливіше, на чому я хотів сьогодні звернути увагу, де ідея трійці відображена в творінні. Маленький шрифт. Давайте будемо по черзі проходити. Звернемо увагу на першу причину написання цієї книги. Бог говорить про себе. І це наша потіха, радість і також застереження. Сьогодні ми маємо зрозуміти, хто є Бог. Ще однією з основних характеристик Бога в першому розділі, яку ми читаємо, це є Бог-творець. Зверніть увагу. На початку створив Бог небо і землю. Він діє активно, на початку. І більшість богословів сходяться на тому, що оцей вірш, на початку Бог створив небо і землю, між першим віршем і третім є якась порожнеча, є певний період часу. Тому що в цей період було створено все існуюче на землі, видиме і невидиме, і включаючи в себе духовний світ. Десь в цьому, в першому віршеві, були створені солми ангелів. В цьому, десь між першим і другим віршом, було гріхопадіння. Ми не знаємо точно, але це десь було між першим і третім віршом. Це там було. Бог створив все прекрасно. Бог створив все чудово. І назначив певні механізми в цей світ. На початку Бог створив небо і землю. Давайте спочатку коротко, потім ми подробніше розглянемо. Бог створив, на перший день Бог створив світло і темряву. На другий день Він створив небо і воду. На третій – сушу і границі моря. І також зелень і дерева, які по роду своєму дають насіння. Четвертий день – сонце, місяць, зорі. П'ятий – птахи і риби. Шостий – тварини і люди. Дуже цікаво, якщо на недільній школі нам треба було б запам'ятати.
дуже цікава методологія, як це все запам'ятати. Не потрібно запам'ятати всі 7 днів. Ну, сьомий ми всі знаємо, ми його дуже любимо, сьомий день. Відпочинок ми не забудемо, що в сьомий день. Дивіться, що Бог творить? Бог творить світло і темряву. Бог розподіляє світло і темряву. А на четвертий день паралельно він світло і темряву одягає в сутність. Він украшає світло і темряву. Сонце, місяць і зорі. Другий день – небо і вода. Ну, взагалі слово «твердь». Да? Часто не зрозуміли. «Твердь», бо в нашому лексиконі, українському, російському, це щось тверде. Якщо вірити перекладачам, які перекладають Біблію, чому «твердь» перекладено в нашому лексиконі, як щось твердо встановлене. Тобто, можемо сказати, на початку Бог сказав фундаментальні речі. Тобто, і Бог розступається небо над твердю і небо під твердю. Ми знаємо, що якщо ви цікавилися, що до потопа світ окружала ціла прослойка води, яка під час потопу впала на землю, яка захищала від ультрафіолетового опромінення землю, яка робила на землі парниковий ефект. Про що говориться в тексті, да? Це вже ми будемо пізніше читати. Другий розділ, 5-6 вірш. «Не було на землі жодної польової рослини, жодна ярина польова не росла, бо на землю дощу Господь не давав, і не було людини, щоб порати землю. І от в чому суть? І пара піднімала з землі і напувала всю землю». Тобто, чому сьогодні археологи знаходять дуже великі рослини, дуже великі тварини? Це все допотопний світ. І немає тут надзвичайно нічого, тому що кожна господиня, яка вже зараз займається парничками, вона розуміє, що в парничку росте все по-інакшому. Інший клімат. І цей клімат був абсолютно захищений від шкідливого ультрафіолетового опромінення, тому що була лінза, такий захисний шар водяний, який захищав землю. Гідросфера. Сьогодні багато вчених говорять про цю сферу, що там ще й досі знаходять якісь там залишки води чи щось таке. Ну, друзі, вона є. І нам для цього не треба досліджувати біологію і географію, для того, щоб знати, що вона є. Так в Біблії ж написано. Ну, цікаво, коли Бог відділив небо над і небо під, що він створив? Тобто було відкритий простір небесний і відкритий простір водяний на землі, на планеті Земля. І що робить Бог на п'ятий день паралельно? Населяє землю птахами і рибами. Птахи де літають? Небі. Риби де плавають? У воді. Логічно, да? Третій день. Суша і границі моря, тобто море ограничене, да? І зелень, яка породу своєму дає насіння. І от з'являється слово, на третій день з'являється слово породу своєму. Пам'ятаєте, я говорив? Це надважливе слово. І шостий день, тварини, які родять тварин породу своєму, і людину породу нашому. Зауважмо це, так візьмемо на увагу і все. Да, тобто суша, тварини, да, зелень, породу своєму, тварини і люди породу своєму. Суша, тварини і людина, море і небо – це птахи і риба, світло і темрява – це сонце, місяць, зорі. Все дуже просто. Все дуже просто. Але що цікаво над усім? На початку Бог створив небо і землю. Бог діє активно у всьому процесі творіння. Ми побачимо, як зараз Бог Отець, Син і Святий Дух. І сьомий день, на сьомий день Бог відпочив. Бог діє пасивно. Що він робить? Він освячує цей день. Хто центр? Навколо кого все обертається? І тут основа основ, друзі мої. Чому Бог створив зразу не сонце, а потім світло, а одразу світло, а потім сонце? Тому що первопричиною всьому не є сонце.
Тому що сонце світиться на певний час. І буде час, коли сонця не буде, а світло залишиться. Тому що життя залежить не від сонця. Давайте ми ще підійдемо до цього. Давайте звернемо увагу, чому Тройця? Бог Отець творить. Бог Отець творить. Ну і це очікувано для нас, що Бог Отець творить. Але коли ми не розуміємо чи недоцінюємо, хто є Бог, ми неправильно розуміємо себе. Ми не можемо оцінювати себе, куди йде світ. Якщо ми неправильно розуміємо, хто є Бог, ми неправильно розуміємо взагалі те, як вести себе із землею. Якщо ми розуміємо, що Бог створив все видиме і невидиме, все ним існує, наше відношення до світу має змінитися, друзі. Навіть до сміття, яке ми викидаємо. Псалом 10.3. Як основи зруйновано, що тоді праведний зробить? Як основи зруйновано, хто є творець світоздання? Хто? Якщо ці основи збудовані, що праведний зробить? Коли звітуєш не перед Богом, а перед шимпанзе, що зробить праведний? Я вже зауважував раніше. Ми побачимо, чому так важливо мати основу Божу, а не тваринницьку. Коли систему цінностей називають відносною, або система цінностей там, де більшість, бо ми високоерудована тварина, тоді які докази спрацюють, що ми маємо триматися конкретних істин і постанов? Чому тоді людина має робити добро? Що є причиною, чому ненавидити зло? Тільки одна адекватна причина. Саме тому Бог розкриває різницю творіння на шостий день і третій день. Він розкриває різницю породу своєму, породу нашому. Книга «Буття» розкриває, хто такий Бог, а отже розкриває, хто я такий. Отже, ми залежимо не від сонця, ми залежимо від Бога. Другий момент. Дух Святий творить. І нас написано, Дух Божий ширяв над поверхнею води, носився над водою, да, там в російському перекладі. Тобто оце слово «ширяв», «носився», а більше оце слово «насілся над водою», да? Хтось описав це як квочка, яка насиджує. Не від слова «дітвора носиться по коридору» в нашому розумінні, да? Носився, тобто виношував, мудро творив. Бог через Духа Святого робив щось із матерією в цьому світі. І третє, дуже важливе, Син Божий. Не всі тексти ми зараз розглянемо, але самі важливі. Євангеліє від Івана, перший розділ, з 1 по 4 вірш. Друзі, це те ж саме, що книга «Буття», перший розділ, але з зовсім іншими словами. З уст неграмотного рибака. Філософія, яка перевищує всі філософські точки зору взагалі всього світу. Що пише Іван? Споконвіку було слово. А слово в Бога було, і Бог був це слово. Воно в Бога було споконвіку. І усе через нього повстало, і ніщо не повстало, що повстало без... І ніщо, що повстало, не повстало без нього. І життя було в нім, а життя було світлом людей. Отже, Бог, да? Бог слово творив світ. Бог слово творив світ. Друзі, дуже важлива ідея. Якщо Бог слово творить світ, і ніщо, що повстало, не повстало без нього, і ми з вами розглядали, що це Бог Отець, який участвував в Трійці, то що нам каже 14-й вірш? І це слово сталося тілом і перебувало між нами, повні благодаті і правди, і ми бачили славу Його, як славу як однородженого від Отця. Скажіть, про кого написано в 14-му вірші?
Про Бога Отця чи про Бога Сина? Ну, конкретно, да? І ми бачили, пише Іоанн, ми бачили славу, Його славу, як однороджену від Отця. Хто? Ми. Про кого? Про Ісуса. Хто є Творець? Хто був споконвіку? І хто є первопричиною всього, що було створено? Також Колосянам можете записати собі 1.16, Євреям 1.2. Колосянам 1.16, Євреям 1.2. Нічого не повстало без нього. Але ще ж одна цікава річ, яка написана в Євангелії від Івана з 1 по 4 вірш. Буквально вона описує походження всього. Походження всього. І без нього не повстало, тобто не пішло, не почалося з того, що повстало. Віруючий стає сильним, коли знає своє походження. І ніщо, що повстало, що стало походити, і ніщо з існуючого не повстало без нього. Увага! Давайте деякі тексти відкриємо. Буття, 2 розділ, 4 вірш. Буття 2.4. Ось це, буквально що написано? Походження неба і землі. Походження неба і землі. Буквально, до речі, переклад слова «книга буття» з єврейської мови означає походження. Походження. Тобто, звідки все почалося. Ще один текст. 5.1. Буття. Оце книга нащадків Адамових. Там те саме слово зустрічається, яке в 2 розділі 4 вірш. Буквально оце слово «походження Адамових нащадків». Оце слово «походження Адама». Походження Адама. Того дня, як створив Бог людину, він її вчинив на образ Божий. Тобто все базується на розумінні 1-2. Земля порожня і пуста, космос, простір. Але ми бачимо населення цієї ж землі формами, яку зустрічаємо на планеті Земля. Земля була безвидна, пуста, Дух Божий вносився над водою, і потім ця земля почалася просто заповнюватися, буяти і жити. Знаєте, надзвичайно, коли дивишся на те, наскільки маленька земля наша в порівнянні з усім Всесвітом, розумієш, слухай, чого так? Тому що земля, взагалі світоздання, указує не на нашу значимість. Якраз те, що Земля сама одна із маленьких планет, означає, що за створенням стоїть набагато більше. Означає, що ми не центр всього. Буквально одна доктрина, яка важлива для нас. Одна ціль. Бог сильний, творець всього. Друзі, повертаємося і знову до нашого тексту. Бог говорить, для нас не просто те, що Він творець. Посилаючись на загальновідомі деталі, що могли тоді вже зрозуміти люди, в пустелі немає їжі, немає води, і при відсутності сонця ми розуміємо, що не росте рослинність, не змінюється пору року, часу доби. І для нас, як для давніх євреїв, це факт. Проте Бог говорить через перший розділ книги «Буття» набагато глибше. Якщо ми розглянемо викладену ідею творіння, одразу побачимо весь план Божий. Знову таке, весь план Божий давайте побачимо. Будь ласка. Отже, знову ця ідея. Знову ця ідея. Бог творить все чудесно. Бог є творець, як Бог Отець, Бог Син і Бог Святий Дух. Бог творить небо і землю, діє активно. Дивіться, Він заповнює все собою у всьому світі. Звичайно, хотілося б трохи більше поговорити про кожен день, але, друзі, ідея, я думаю, зрозуміла. Світло і темряву. Тобто він є первопричиною того, що
Без сонця. Сонце – наслідок. Причина набагато глибша. І тому людина не залежить від сонця. Дивіться, світло і темряву, коли Бог створив, в цьому ще найбільший глибший місяця ідея. Дивіться, і сказав Бог, хай станеться світло. Бог бачив, що світло добре воно. Бог не тільки створив видиме світло, Він взагалі поставив ідею добре і недобре. Бог відділяє світло від темряви. І саме це його день, саме це його уявлення, як все має відбуватися в світі. І потім він на четвертий день, він день і світло, він зодягає фізично. Вода і небо зодягає фізично. Суша, границі моря і те, що родить плод само себе, він зодягає фізично. Для чого? І сьомий день Бог відпочиває. Що це нам дає? Це нам дає зрозуміти, що Всесвіт часто уявляють, научно називають геліоцентричним, тобто все навколо Сонця обертається. Але це не факт, як ми бачимо з Біблії. Сонце не було первопричиною. Є гуманістичні теорії, які говорять, що взагалі ідея світогляду геоцентрична, тобто земля в центрі, а все навколо землі обертається. Ми бачимо, що це вже точно не так. Ну і тим більше, це Всесвіт не був створений людиноцентричним. Наш світ створений з однією метою, друзі. Всесвіт богоцентричний. Дивіться, хто на початку, хто в кінці, хто оцю приносить ідею зародом своїм. Єдиний Бог. Єдиний Бог. Який ми можемо зробити висновок? Який ми можемо зробити висновок, друзі? Давайте декілька текстів. Побачимо тут. Ісаї, 60 розділ, 19-20 вірш. У день сонце не буде тобі вже за світло, це пророцтво, і не буде світити тобі за місяць, за сяйво, бо буде тобі вічним світлом Господь, а Бог твій за окрасу твою. Не зайде вже сонце твоє, і місяць не сховається, бо буде тобі вічним світлом Господь, в дні жалоби твої не покінчаться. Другий вірш. Об'явлення, 22 розділ, 5 вірш. А ночі вже більше не буде. І не буде потреби в світлі світильника, а не в світлі сонця, бо світлює їх Господь, а Бог, а вони царюватимуть вічні віки. І ще один текст, надважливий. Об'явлення, 21 розділ, 22 по 27 вірш. А храму я не бачив в ньому. Нове небо, нова земля. Бо Господь, Бог Вседержитель, то йому храм і агнець. І місто не матиме потреби ні в сонці, ні в місяці, що в ньому світили. Слава бо Божа його освітила, а світильник для нього агнець. І народи ходитимуть у світлі його, а земні царі принесуть свою славу до нього, а брами його зачинятися не будуть у день, бо ночі там не буде. І принесуть до нього славу і честь народів, і не війде до нього нічого нечисте, ані той, хто чинить гидоту і неправду, але тільки ті, хто записаний у книзі Агнця. Яка надія, друзі? Зміни чекають. Але ці зміни не стосуватимуться тебе. Ці зміни стосуватимуться ідеї майбутнього світу. Ідеї майбутнього світу, де ми не будемо залежати від матерії. Але це ніяк не вплине на нас. Це вплине на те, що було по роду своєму, але не вплине на тих, хто по роду його. Якщо ви від шимпанзе думаєте, то вплине на вас. Якщо по образу Божому, то ніяк не вплине. То ніяк. Друзі, ось що головне. Оця головна рамка, парадигма, яка має залишитися в нас, я думаю, ми це розуміємо, але більше на все, що найважливіше в семи днях творіння, це Бог, який активно діє, який над усім. Бог, який має достатню силу, щоб сказати і сталося.
що в твоєму житті сьогодні? Ти думаєш, той Бог, який зміг все так тримати в своїй руці, тебе не втримає? Тебе не проведе. Все не навколо тебе обертається. Не ти центр всього. Якщо навіть доводиться